Участь у змаганнях беруть більше 500 учасників з 12 областей України. За словами головної судді змагань, учасники виступають у різних категоріях. Змагання у нас проходять з індивідуальних жіночих та чоловічих виступів. Виступи змішаних пар, трійки, група з 5 осіб, а також аеростеп, аероденс та аерофанк. Критерії у нас судять за артистичність, техніку виконання і обов'язково складність виконання елементів. Тренувалися ми до цих змагань приблизно півтори місяці. Виступали парою і індивідуалом. Лишень виступили, через то такі замучені. Працюємо змішаною парою вже два роки. Судді оцінюють артистичність, техніку виконання елементів та частоту їх виконання. Посилено тренувались кожного дня по декілька разів протягом 2-3 тижнів. Ми почали займатися, коли вступали до Академії фізкультури. До цього Олексій займався у цирковій студії, я – художньою гімнастикою. Сьогодні запоріжанка Анжеліка Рожко на відкритті Кубку України отримала звання майстра спорту України. Виступаю за команду ЗНТУ. Я виступаю у категорії групи аероденс та аеростеп. Сьогодні я отримала звання майстра спорту України. Я дуже рада. Це для мене важлива нагорода. Ми багато тренувались. У цьому виді спорту я вже 5 років. Виступали у фіналі юніори та дорослі. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.